За минулу добу українські захисники завдали ударів по 14 районах зосередження окупантів. Протягом минулої доби російські загарбники завдали удару 5 іранськими ударними БПЛА типу «Шахет». 2 дрони камікадзе було знищено нашою ППО. Також російські окупанти завдали 59 авіаційних ударів та здійснили 65 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та населених пунктах. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби там відбулося 38 бойових зіткнень. І штурмові підрозділи 10-ї бригади «Едельвейс» зараз активно штурмують позиції росіян на північних підступах до Бахмуту. Про це прозвітував командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Було відбито низку територій і знищено значну кількість живої сили ворога. Говорячи загально про деокупацію Бахмута, Сирський переконаний, що ЗСУ незабаром звільнить місто від російських військових. І у Генеральному штабі ЗСУ відзвітували про успіхи на ділянці фронту поблизу Бахмута. За словами речника Андрія Ковальова, північніше та південніше Бахмута українські війська продовжують чинити тиск на противника, вибивають з раніше захоплених рубежів. Противник застосовує резерви та зазнає великих втрат. Йдеться, зокрема, і про Кліщіївку, щодо якої напередодні пропагандистський воєнкор Сладков заявив, що військові РФ таки здали село Кліщіївка. Утім, офіційних повідомлень поки що немає. І місто-фортеця Бахмут на Донбасі повернеться під контроль України. Якщо динаміка успішних дій сил оборони збережеться, то місто буде звільнене. Саме так заявив командир розвідувального підрозділу «Терра» Микола Волохов. Він розповів, що впродовж останнього місяця на бахмутському напрямку ЗСУ мають стабільні успіхи у просуванні вперед. Захисники звільняють українські землі від ворога та відвойовують ті позиції, які були втрачені. Тому загалом все доволі позитивно і оптимістично, сказав розвідник. Однак він наголосив, що поки зарано говорити про якусь перемогу. І те, що зараз бойові дії можуть здаватися повільними, не свідчить про патову ситуацію чи нездатність ЗСУ повернути території. Про це повідомляє Інститут дослідження війни. Американські експерти припускають, що наші воїни зараз не намагаються швидко проломити російські лінії оборони, натомість вони поступово виснажують окупантів. Аналітики нагадують, що перед звільненням правого берега Дніпра в Херсонській області тривала підготовка у вигляді бомбардування ракетами мостів через Дніпро, а українські підрозділи проводили невеликі атаки на різних ділянках фронту. Саме це в результаті і привело до відступу росіян з правобережжя. І Збройні сили України просунулися до 7,5 кілометрів на Мелітопольському та Бердянському напрямках, звітують на ресурсі Deep State. Загалом ВСВ зазначили, що українці провели успішні контрнаступальні операції на 5 ділянках фронту. Українські Збройні сили, на думку аналітиків Інституту вивчення війни, провели успішну серію ракетних ударів по російських тилах. Далі пряма цитата. Українські удари свідчать про те, що сили оборони розпочали скоординовану серію ударів, спрямованих на деградацію російської логістики та наземних ліній зв'язку по всьому периметру бойових дій, пояснили аналітики. І у сухопутних військах показали нескладну математику знищення ворога на українській землі. 30-та бригада імені Костянтина Острозького відпрацювала на Бахмутському напрямку, і як результат – мінус 6 окупантів. На відео від аеророзвідника В'ялого, який коригував вогонь САУ 1-го самохідного артилерійського дивізіону 30-ї ОМБР, бачимо, як 8 росіян прибули на 2 авто і заховалися в будинок. Один постріл, з будівлі втекли лише 5, а один виповз. 5 окупантів кинули свого одного і заховалися в кущах, ще один постріл і лише 2 втекли куди подалі. І воїни 3-ї окремої штурмової бригади продовжують боронити нашу країну, зокрема на Бахмутському напрямку. Кадри з передової та те, як проходять операції наших захисників, можемо побачити далі. Бігаємо! Ще ціле! Ще ціле! Привет. Плюс, возвращайся. Как обстановка? Под обстрелами подходим под гриб, как принял. Плюс, очень осторожно, максимально осторожно, парни.
Плюс, плюс. Здорово. Здорово, мужчина. Здорово. Де? Так ногами. Вижу. Противопіхотний, акуратно. Давай, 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 давай. Зараз гепочку туди. Бетер, пішов. Гранатомет вот вижу. І це бачимо, якими важкими є умови, за яких якраз таки і звільняється українська земля. Важкими боями наші сили просуваються вперед, і кожен метр української землі коштує здоров'я, подекуди і життя нашим військовослужбовцям. Тому підтримуйте Збройні Сили України, донайте та допомагайте їм. Усім підрозділам, яким ви хочете допомогти, можете донатити і в благодійні фонди, яким ви довіряєте, тому що лише разом, спільними зусиллями, ми зможемо якнайшвидше здобути перемогу. Ну, а такими були головні новини з фронту. Станом на цю мить наш ефір буде продовжуватися далі.